грані кордонів. Саме під такою назвою запустили один із 10 нових туристичних маршрутів у рамках проєкту «Пізнай Ужанську долину». Він проходить парками, кількома колоритними місцинами, а його родзинкою є відвідання села Мирча. Тут знаходиться найбільше в Ужанській долині поселення однієї із найзагадковіших етнічних спільнот Закарпаття – волохів. Середньовіччя навіть волохи заселяли гори Карпати свого часу. Тому маємо дуже багато волоських термінів, наприклад, в там бринза, вурда, там лумшори, колочава і так далі, які явно не мають слов'янське походження. Навіть село Мирча, ми говоримо про те, що його засновником був кенесь на ім'я Мирча, тобто чітке романське звучання. З 18 століття, коли на ці терени, це вже можна чергова хвиля волоської колонізації, хоч не така масова, і це були переважно ті, які працювали в деревообробній промисловості. Ну і тому серед волохів дуже багато лошкарів, тобто, зокрема, ті, які займаються цим ремеслом, і, як ми бачимо, воно збереглося по сьогоднішній день. Найбільше поселення волохів є в селі Порошково, але невеличке є і тут поблизу села Мирча. Власне, ми його включили як таке певна етнокультурна особливість Ужанської долини. Саме традиція виготовлення ложок збереглася і до наших часів. За основу беруть деревину із тополі чи липи. Тривалість виготовлення однієї ложки в середньому 15 хвилин. Скільки ложок ви наробили за своє життя? Саме життя? Десь, може, мільйон. Я вже 25 років роблю ложки. Особливих секретів ремесла немає. Щоправда, традиції ретельно передають із покоління у покоління. Інструменти також виготовляють самостійно. Батько навчив мій дід. Ну, а батько вже мене навчив працювати. 4 інструменти. Назвіть. Скоба, кустура, секуря і фейс. Нині у мирчанському анклаві волохів є 17 дворогосподарств і проживає близько 100 осіб. Вони ведуть осілий спосіб життя у компактному поселенні. У селі знають про давні традиції волохів і радо купують вироби із дерева від тутешніх умільців. Люди чуйні. Нема ніякого конфлікту з односельцями, з ними можна знайти спільну мову, деякі питання вирішити, навіть якщо потрібно, щось допоможуть. Раніше виготовляли ще більш речей дерев'яних, виготовляли так по сільському корита, в палачка називалася, потім були ще інші такі миски дерев'яні. Зараз, на жаль, ну кажуть, що знають робити, але я думаю, що нема потреби для того, немає збуту. Усі 10 маршрутів проєкту «Пізнай Ужанську долину» завантажені на платформу міжнародного мобільного додатку «Easy Travel». Там, зокрема, через аудіогід можна дізнатися більше про появу та традиції волохів на Закарпатті. Тож туристи мають можливість самостійно розрахувати час на мандрівку та дізнатися про унікальність нашого краю.